Доброго вечора. 18.30 на ЮА «Поділля». Інформаційний підсумок понеділка, 8 липня. В студії для вас працюють ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Оксана Фіновська. Сьогодні у випуску ви побачите. Малюк, якого у вікні життя Красилівської райлікарні залишила мати, у стабільно важкому стані. Родину екскурсії презентували у Хмельницькому обласному художньому музеї до Дня родини в Україні. 14 спортсменів Хмельницької області брали участь у чемпіонаті України з веслування на човнах «Дракон» у Києві. У стабільно важкому стані перебуває немовля, яке невідома породілля залишила в спеціальному боксі вікно життя на Хмельниччині. Випадок стався в Красилівській центральній районній лікарні, де в спеціальному вікні, облаштованому у місцевому пологовому відділенні, жінка анонімно лишила малюка. Це перша подібна знахідка за 10 років дії «Вікон життя» в області. Як почувається малюк, дізнавалася наша знімальна група. От «Віконце життя». Коли береться за ручку і відкриває віконце, і рукою, коли ложиться дитя, спрацьовує сигналізація. Тоді медперсонал з тої сторони підходить, відкриває віконце і забрали так дитя. Так розповідає про знахідку минулої п'ятниці старша акушерка об'єднаного акушерського гінекологічного відділення Красилівської центральної районної лікарні Ганна Данилюк. 5:20 у вікно життя було підкинуто дитя чоловічої статі. Спрацювало вікно, сигналізація. Дитя забрали і доставили у відділення. Хлопчик вагою 1,825 кг, ріс 42 сантиметри. Лікар неонатолу оглянув стан дитини і відповідно стану дитяти було положено в медікор дитя. Дуже здивовані і не чекали цього такого. За словами Ганни Данилюк, дитина народилася недоношеною. Після огляду лікарем-неонатологом дитину переправили до Хмельницької міської дитячої лікарні на другий етап виходжування. Немовлятко до нас поступило в п'ятницю після обіду, привезено санавіацією. Стан дитинки важкий, стабільний. Самостійно дитинка не зігрівається, тому потребує умов інкубатора. Якщо ми все правильно порахували, то йому третя або четверта доба життя. Перечасно народжені діти – це такі діти, про яких, не каже гоп, поки не перескочиш. Він поки що тільки минував період адаптації. Як буде далі, побачимо, тому що недоношена дитина – це цілий клубочок проблем, яких нам з часом прийдеться розкручувати. От сьогодні ми зробимо УЗІ серця, кардіограму, покажемо його вузьким спеціалістам і тоді будемо знати більш детально його діагноз. По завершенню обстеження медики працюватимуть із соціальними службами, каже головний педіатр області Лариса Добровольська. Як правило, цих дітей з задоволенням беруть на усиновлення. Сьогодні ми знаємо, що у нас дуже багато бездітних пар в державі, які хочуть, які стоять на чергу для того, щоб усиновити дитину. Я думаю, що доля цієї дитини буде саме такою. І додала, що це перший такий випадок на Хмельниччині за 10 років існування вікон. В області таких боксів 19. Випадки були, коли ми знаходили дітей. Вони були по-іншому. Вони були переохолоджені, деякі були мертві, деяких вже вернути до життя було важко. Але, в принципі, так цивілізовано в вікні життя за ці останні роки – це вперше така дитинка. В області при кожному акушерському пологовому стаціонарі, при перинатальних центрах є вікна життя. Створені не тільки з однієї цілі, щоб мама, яка здійснила такий поступок, коли вона хоче відмовитись від дитини, щоб ця дитина була віддана в належні руки. Тобто, щоб це не були смітники, щоб це не було дітовбивство. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, новини. Пожежа гаража сталася сьогодні о півдні на вулиці Князя Романа у Полонному. Про це повідомив прес-секретар Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Хмельницької області Віталій Гриченюк. За його словами, рятувальники чергового відділення 17-ї Державної пожежно-рятувальної частини на момент прибуття виявили, що горить покрівля гаража на площі 60 квадратних метрів. Пожежні полум'я загасили та не допустили перекидання вогню на розташований поряд житловий будинок. Загиблих і травмованих на місці події не було. Ймовірна причина пожежі – необережне поводження з вогнем.
32-річна жінка травмувалася в дорожньо-транспортній пригоді, яка сталася сьогодні близько опів на 9 ранку на перехресті вулиць Володимирська та Грушевського у Хмельницькому, повідомляє інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська. За її словами, 51-річний водій автомобіля «Форд Транзит» під час маневру лівого повороту на вулиці Володимирську наїхав на жінку, яка перетинала дорогу на зелений сигнал світлофора. У результаті ДТП хмельничанка отримала травми у вигляді забоїв різних частин тіла і була госпіталізована в травматологічне відділення Хмельницької міської лікарні. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами». Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді обмеження волі на строк до 3 років. Слідчі з'ясовують усі обставини події. Родинну екскурсію презентували у Хмельницькому обласному художньому музеї «До Дня родини в Україні». Науковий співробітник закладу Ольга Нікітіна познайомила подолян не лише із творчістю подільських і українських митців, а й з їх родинними таємницями. Хмельничанин Віктор Нікітін на родинну екскурсію до Хмельницького обласного художнього музею прийшов з 7-річною внучкою Оленкою. Чоловік каже, вирішив їй показати роботи подільських митців. Багато митців було за цей час, виросли з сільської місцевості. В кожного своя історія. Мені подобається, гарні є пейзажі. Один із видів народного мистецтва – витинанки, аплікації, народні і авторські, зібрані у родинах подолян в 30-х роках минулого століття, представили відвідувачам на родинній екскурсії художнього музею. Відвідувачі почули історії родин Ярослава Мотики зі Львова, Миколи і Людмили Мазурів, побачили авторські витинанки подільської художниці Людмили Мазур, хоча займалася вона і живописом, і графікою. Фантастичні образи, підчеплені в старовинних легендах та українських казках, відображала вона на своїх витинальних роботах. А далі дивовижні звірі Марії Приймаченко, дерев'яна скульптура в тематиці соцреалізму і українські пейзажі відомого за кордоном українського художника Миколи Глущенко, який був не тільки художником, а й розвідником. Мав позивний Ярема і більше 10 років працював розвідником. Здобував креслення німецьких літаків. В Німеччині, Франції, Англії був пошатним джентльменом. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини. Сьогодні завершили реконструкцію 2 фігур Миколи Мазура у парку Шевченка в обласному центрі. Про це розповів виконавець робіт, виконуючий обов'язки директора Вищого професійного училища номер 11 Василь Селізар. За його словами, у своїй роботі реконструктори намагалися дотриматися оригінальної кольорової гами митця і використовувати нові технології. На часі питання про реконструкцію металевих конструкцій Миколи Мазура, які знаходяться на території автомістечка в парку Чекмана. Про це каже директор Хмельницького міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, наразі ведуть перемовини з потенційними підрядниками. Ми не впевнені, чи вистачить коштів на все автомістечко. Будемо також вибирати найгірші, найбільш пошкоджені. Але думаю, там вже буде трішечки легше. Ми розглядаємо той варіант, щоб ті фігури повністю демонтовувати і відправляти вже на піскоструйні камери на виробництво. Вони менші, і я думаю, що це буде реально. Тобто і фарбування їх також буде в камерах, можливо, навіть порошковою фарбою. Нагадаю, реконструкції 2 фігур Миколи Мазура «Риба, кит та бабка» розпочали 24 квітня цього року. На них, за словами Василя Новачка, витратили 90 тисяч гривень з міського бюджету. Арт-патії до Дня фотографа підготували в Хмельницькому обласному художньому музеї. Про це повідомила науковий співробітник закладу Ольга Нікітіна. За її словами, у музейному дворику відбудеться мистецька вечірка, до якої будуть залучені професійні фотографи і аматори фотомистецтва. Арт-патія відбудеться 12 липня о 19 годині. Кожен охочий може до 8 липня прийняти участь в нашому оголошеному опен-колі, надіслати на музейну пошту від 1 до 3 фотокарток з позначкою відповідно до жанрової приналежності та під ніжні діджейські літні сети, відвідати нашу вечірку, подивитися, наскільки наше Поділля славиться фотомистецтвом та з нами разом відсвяткувати цей чудовий літній день. 101 курсант та військовослужбовець 25 команд Державної прикордонної служби України розпочали змагання з легкої атлетики. Це відомчий чемпіонат України.
повідомив представник команди Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького Леонід Рибак. За його словами, сьогодні учасники, поділені на 4 вікові групи, змагалися в легкоатлетичному кросі. Прикордонники до 30 років бігли 1 та 3 кілометри, група 30-35 років мала дистанцію 2 кілометри, 35 та 40-річні учасники мали забіг 1 кілометр, як і на старші, яким виповнилося 40 років. У кожній групі, каже Леонід Рибак, визначалися призери. Завтра прикордонники змагатимуться в легкоатлетичній естафеті. 14 спортсменів Хмельницької області брали участь у чемпіонаті України з веслування на човнах «Дракон» у Києві. Всього у змагання взяли участь 1000 спортсменів України, повідомляє голова осередку веслування на човнах «Дракон» в Хмельницькій області Сергій Солтик. З Хмельницької області була команда в складі 14 чоловік, це дівчата і хлопці, 19 і старші, які змагалися в програмі «Мікс». Це 5 дівчат і 5 хлопців, а також запасні, рольове і барабанщик. Хмельницька область посіла два рази п'яте місце і один раз сьоме місце. На дистанції 207 і на 2 кілометри 500 метрів п'яті місця. За словами Сергія Солтика, на цих змаганнях відбувся відбір на чемпіонат світу, який буде всередині серпня в Таїланді. Із числа хмельничан до складу збірної команди України не увійшов ніхто. Наш випуск на цьому завершено. Наостанок нагадую, що всі наші випуски ви можете переглядати в зручний для вас час в мережі YouTube. А всі наші матеріали на нашій офіційній сторінці в Facebook, на нашому сайті та в мережі YouTube. До зустрічі!